вертольоти? Ні, це танк, який стріляв, да, там. Постріл! Через численні обстріли та пожежі Донеччину затягнуло їдким димом. Палають поля, посадки, села і міста, а дороги всіяні розбитими автомобілями. Тікаючи від смертоносних російських снарядів, люди масово виїжджають, лишаючи домівки і худобу, яка тепер теж шукає порятунку. Вже більше як місяць рашисти перемелюють село, де живе пані Люба. Тиждень тому осколки від російських градів важко поранили її сина. Чоловіка відвезли у Дніпро. Сподівань на те, що рашисти залишать село у спокої, жінки вже немає. Тому вона вирішила чим швидше їхати звідси. З цим допомагають військові. Здесь не стріляють. Здесь утюжат. Поняли вираження таке? Отак от. И вы наверху были на совхозе? Видел, что там? Теперь нас начали. Вот эту улицу, вот тут 15 домов и... Усі села в передмісті Сівальська перетворились на суцільні руїни. Атаки росіян не припиняються ні на день. Цілодобові обстріли на фронті змінюються штурмами. Росіяни фанатично намагаються прорвати нашу оборону в районі Сіверська, аби створити плацдарм на шляху до Краматорська. Михайло швидко намагається спорядити міни, адже артпідготовка в росіян закінчилась, і його розрахунку треба знову підтримувати нашу піхоту. Майже кожного дня великі от стараються прийти великими групами. Заходять і починають тиснути в одну точку. На нашу піхоту. Або шукають, де слабше місце. Трошки один день з того боку пробую заходити, другий день з того по-різному. Готовий. Постріл. Цими безперервними атаками наші хлопці вкрай виснажені, але неймовірними зусиллями тримають оборону, адже ворог зупинятися не збирається. Не почнемо його тут зупиняти, він буде на порозі наших з вами домівок. Дякую всім за виконання бойових завдань. Ось так урочисто з оркестром прямо на передовій відбувається нагородження мужніх оборонців Донеччини. Свою відзнаку Петро отримує з сумом та навіть болем. Та приємно отримати, звичайно приємно. Це не моя нагорода, це моїх побратимів, яких вже й немає зі мною, які там чекають. Це не моя, це їхня нагорода. Почесну відзнаку боєць відвезе на позиції, аби показати своїм побратимам. Війна триває, тому боронити рідну землю захисники України будуть до кінця. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.